Поблизу сіл Літин та Новий Двір Турійського району загинуло кілька сотень бджолиних сімей. Працівники районного відділення поліції з'ясували, що напередодні на полях поблизу сіл оприскували ріпак. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 326 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення санітарних правил поводження з мікробіологічними або іншими біологічними агентами чи токсинами. Правоохоронці встановили, що загалом загинуло близько 400 сімей бджіл. Триває досудове розслідування, під час якого будуть з'ясовані усі обставини цієї події.